Я ухилився від того жалюгідного маніяка, підняв його над палубою, мов пір'їнку, а він зашепотів у мене в руках. «Годі, пустіть! Я думав, ви один з тих чорношкірих». Я відкинув його геть, він покотився по містку і збив з ніг другого механіка. Шкіпер, заклопотаний човном, озирнувся і посунув на мене, нахиливши голову і заричавши, мов дикий звір. А я ніби скам'янів, застиг нерухомо, як оця стінка. Він злегка постукав кісточкою пальця по стіні біля свого стільця. Здавалося, все це я вже чув, бачив, переживав безліч разів. Я їх не боявся. Шкіпер різко спинився і муркнув. «А, це ви? Допоможіть нам, мерщій!» Отак і сказав. «Мерщій!» «Ви збираєтесь щось робити?» – спитав я. «Звіятися!» – буркнув він через плече. Тоді я не зовсім утямив, що він мав на увазі. Решта двоє звелися на ноги і разом кинулися до шлюпки. Вони тупцювали, сопіли, штовхалися, проклинали човен, корабель, одне одного і мене. Все пошепки. Я не рухався і не розмовляв, а просто спостерігав, як нахиляється судно. Я виразно бачив лінію обрію перед собою над форштевнем, бачив воду вдалині, чорну, іскристу і нерухому, застиглу, ніби мертву. Таким спокійним море ще ніколи не було. Чи бачили ви корабель, що пливе з опущеним провом? Корабель, який не тоне лише завдяки листу старого і ржавого заліза. Я про все на світі подумав. Про те, чи можливо підперти перетинку за 5 хвилин. Та, власне, і за 50 хвилин. Де б я взяв людей, які не побоялися б спуститися вниз? А дерево? Чи стачило б у вас сміливості вдарити хоча б раз молотком, якби ви глянули на ту перетинку? І не кажіть, що ви змогли б це зробити? Ніхто б не зміг. Лиха година. Ви вважаєте мене боягузом за те, що я стояв там бездіяльно? Але що б ви вчинили? Що? Ви не можете сказати. Відповіді немає. Потрібно мати, бодай, трохи часу. Що, по-вашому, я мусив робити? Чи добре було б нажахати всіх тих людей, яких я сам не міг врятувати, для яких порятунку не було? Після кожних двох слів він швидко відсапувався і кидав на мене швидкі погляди, неначе в своєму стражданні не забував стежити за моєю реакцією. Джим говорив не до мене, а лише в моїй присутності. Сперечався з кимось незримим, ворожим і нерозлучним. Другим власником своєї душі. Цих питань суд не спроможен був розв'язати. То була витончена і серйозна суперечка щодо справжньої суті життя. І суддя тут був зайвий. Джим прагнув мати спільника, помічника, співучасника. Я відчув, на який ризик іду, він міг мене обхитувати, осліпити, заморочити, а то й удатися до примусу, аби тільки я висловив певну думку в нерозв'язаній суперечці. Не вмію вам пояснити своїх суперечливих почуттів. Мене змушували зрозуміти незбагненне. А що може бути прикрішого? Мене примушували бачити умовність будь-якої істини та щирість всякого віроломства. Джим прагнув охопити відразу все. І той бік людської натури, що звернений до денного світла, і той, що у всіх нас, ніби друга півкуля місяця, таємно звернений до вічної темряви, і лише в ряди годи освітлюється страхітливим попелястим сяйвом. Він порушив мій спокій. Визнаю це. Щиро визнаю, випадок був незначний, неістотний.
Моя провина, звичайно. Дійсно, не моя справа цікавитись. Це моя слабина. Його ж дошкульне місце інше. Моя слабина в тому, що я не бачу випадкового, зовнішнього. Не визнаю відмінності між мішком лахмітника і тонкою білизною першого стрічного. Я бачив силу людей. Провадив він з несподіваним сумом. З деякими я заходив у певний контакт, як, наприклад, з оцим хлопцем, і завжди бачив перед собою просто людську істоту. Ця клята демократична властивість сприймання, можливо, вона ліпша, ніж цілковита сліпота. Але мені від того жодної користі, запевняю вас. Люди хочуть, щоб інші помічали їхню тонку білизну. Проте я ніколи не міг з ентузіазмом ставитись до таких речей. А це вада, а то ж вада. Ну, і настає такий тихий вечір, як нині. Довкола мене сидять люди, надто ліниві, щоб грати у віст. І починається оповідь. Марлоу знову замовк, либонь очікуючи підбадьорливої репліки. Проте ніхто не вимовив і слова, лише господар, ніби з обов'язку, муркнув. «У вас така витончена вдача, Марлоу?» «У кого?» «В мене?» – притишено сказав Марлоу. «О, ні!» «Але Джим таки був витончений, і хоч як би я силкувався вдало розповісти цю історію, все одно я втрачаю безліч відтінків. Вони невловні, їх важко змалювати словами. Річ ускладнювалася ще й тим, що він був зовсім простий, бідолаха. Дивовижний хлопець. Сидів переді мною і присягався, що його не злякало б ніщо на світі. І головне, вірив у це. Кажу вам, це було напрочуд наївно і водночас жахливо. Я потай стежив за ним, немовби запідозрив його в намірі напустити мені туману. Джим був переконаний, що він міг гідно зустріти будь-яку небезпеку. Змалку готував себе до всіляких знегод, що можуть спіткати людину на суходолі й на морі. Він пишався своєю передбачливістю. Вгадував собі різні небезпеки і способи захисту, очікуючи найгіршого, загартовуючи те найкраще, що жило в ньому. Чи можете ви це уявити? Безліч пригод, гучна слава, такий переможний поступ і глибоке усвідомлення власної далекоглядності, що увінчує кожен день життя. Він замріявся, очі його сяяли, а мені, враженому безглуздям його міркувань, дедалі важчало на серці, Джим почав виявляти ознаки роздратування. «Завжди трапляється несподіване», – сказав я примирливо. «Моя нетямущість викликала у нього презирство. Гадаю, він був певен, що несподіванка не вивела б його з рівноваги, лише незбагненне могло подолати його досконалу готовність. Він був заскочений зненацька і пошепки посилав прокляття морю й небесам, судновій команді. Все на світі його зрадило. На нього найшла така гордовита покірливість, що не давала йому поворухнутися бодай мізинцем, поки решта з чітким усвідомленням реальної небезпеки розпачливо вовтузилась і стікала потом біля шлюпки. Останньої миті щось там застопорилось. Здається, ненароком вони примудрилися наглухо заклинити шворень переднього блока шлюпки, і ця халепа позбавила їх решток глузду. Мабуть, то було цікаве видовище, несамовиті зусилля кількох чоловіків, які борсилися на нерухомому судні серед спокійної тиші, заснулого світу. Боролися всуперед часові за звільнення шлюпки, лазили навкарачки, увіччя й вставали, борюкалися, штовхалися, злостивились. Ладні вбити, ладні розридатися, вчепитись один одному в горлянку, стримувані лише страхом смерті, що німотно стояла за ними, наче незворушний наглядач з холодними, байдужими очима. О, так, далебі то було цікаве видовище. Він бачив усе і міг говорити про побачене з презирством та гіркотою.
либонь він усе сприймав якимось шостим. Ніщо в світі не ворушилось перед його очима, і він без перешкод міг уявити собі, як різко шугане вгору темна лінія обрію, як зненацька здивиться широка рівнина моря, швидкий, спокійний підйом, жорстокий кидок, полон безодні, боротьба без надії, мруще зоряне світло, морок, що змикається на віки вічні над головою, ніби склепіння гробниці, а молоде життя його щосили пручається, і чорна межа. Джим здатен був це уявити, та й хто не зміг би. І не забувайте, він був досконалий художник у дивній сфері фантазії, талановитий митець із здатністю блискавично і проникливо все передбачати. Видовище, що відкрилося йому, обернуло його всього з голови до п'ят на холодний камінь, але в голові у шаленому танку кружляли думки, криві, сліпі, німі думки, вихор жахливих калік. Я вже казав вам, Джим сповідався переді мною так, наче я міг відпускати гріхи. Він глибше і глибше копався у своїй душі, сподіваючись на моє прощення, яке не давало б йому ані найменшої користі. То був один з випадків, коли наймилосердніший обман не полегшує болю, коли ніхто не в спромозі зарадити, коли сам творець, здається, полишає грішника на призволяще. Джим стояв на штирборті містка, відступивши чим далі від того місця, де точилася боротьба за шлюпку. Боротьба по-змовницькому таємна і заразом бурхлива, шалена. Два малайці тим часом не випускали з рук штурвала. Уявіть собі дійових осіб у цьому, хвалити Бога, винятковому епізоді на морі. Четвірку збожеволілих від лютих таємних зусиль утікачів і трійцю застиглих нерухомо глядачів. Вони стояли на містку над палубним тентом, що ховав цілковите невідання сотень людських істот з їхньою втомою, з їхніми мріями та сподіваннями, затриманих незримою рукою на краю загибелі. Бо я не мав ані найменшого сумніву, що саме так воно й було. Беручи до уваги стан судна, важко уявити грізнішу небезпеку. Ті типи біля шлюпки мали досить підстав, щоб збожеволіти зі страху. Сказати по правді, я б і сам не дав зламаного шеліга, що корабель протримається на воді ще секунду. І все-таки він плив. Ці сонні прочани приречені були урвати свою прощу і відчути гіркоту якогось іншого кінця. Здавалося, всемогутній, у чиє милосердя вони вірили, потребував їхньої покірливої присутності на землі ще якийсь час і, глянувши вниз, звелів океанові «Не смій!». Їхнє спасіння я вважав би цілком незбагненним, коли б не знав, яке міцне може бути старе залізо, не менш міцне, аніж дух людей, з якими нам час від часу доводиться зустрічатись, людей змарнілих, мов тіні, але все ще непереможених життєвими знегодами. Так само незбагненна була й поведінка двох стернових всі ті 20 хвилин. Під час слідства їх привезли з Адена разом з іншими тубільцями давати свідчення. На суді один з них відчайдушно боровся з сором'язливістю. Він був зовсім юний, з гладеньким, жовтим веселим обличчям. Добре пам'ятаю, як Брайерлі спитав його через перекладача, про що він у той час думав, і як перекладач, перемовивши зі Стерновим кілька слів, статечно прорік. Він каже, що взагалі не думав. Другий кліпав покірливими очима. Його сиву кошлату голову прикрашала гарно вив'язана блакитна, виленіла від прання бавовняна хусточка. Обличчя худе, похмуре,
з запалими щоками. Брунатна шкіра від безліч зморщок видавалася ще темнішою. Він пояснив, що перечував нещастя, проте ніякого наказу не було. Він не пригадує, щоб йому давали якийсь наказ. То для чого ж би він покинув штурвал? У відповідь на нові запитання він пересмикнув худющими плечима і заявив, тоді йому і на думку не спадало, що білі люди ось-ось втечуть із судна, боячися смерті. І зараз він цьому не вірить. Могли бути якісь поважні причини, незнані йому. Його старече підборіддя глибокодумно заходило туди-сюди. Ага, поважні причини. Він вельми досвідчена людина і хоче, аби цей білий тюан знав. Тубілець обернувся до Брайерлі. Знав, що він, Стерновий, здобув неабиякі знання на багаторічній службі у білих на морі. І зненацька він схвильовано вилив на нас, зачарованих слухачів, цілий потік дивних імен. То були імена покійних шкіперів, назви забутих каподажних суден, звуки знайомі, перекручені, ніби десниця німого часу наклала на них свою печать. Кінець кінцем його спинили. Тиша запала в суді. Ніхто не уривав мовчанки цілу хвилину. Нарешті почувся глухий шепіт. Цей епізод став сенсацією другого дня слідства, вплинувши на всю аудиторію, вплинувши на всіх опріч Джима, який понуро сидів з краю першої лави, навіть оком не кинув на цього незвичайного свідка, що, здавалося, опанував якусь таємничу систему захисту. Отже, ці два матроси не покинули штурвала судна, що спинилося на своєму шляху. І там би їх і спостигла смерть, якби і так судилося. Білі навіть не глянули в той бік, певне, взагалі забули про їхнє існування. Принаймні, Джим такого не пригадував. Він пам'ятає лише, що почувався геть безсилим, бо був сам один. Йому лишалось хіба що затонути разом із судном. Чи варто було колошкати людей? Він чекав, стоячи без жодного звуку, зосереджений на думці про свою героїчну розважливість. Старший механік, обережно перебігши через місток, смикнув Джима за рукав. «Ідіть, поможете, ради Бога, поможіть!» І навшпиньки побіг назад до шлюпки. Та за мить він повернувся і знову вчепився у Джимів рукав. «Чи ти не хочеш врятувати власного життя, чортів боягузе?» – захлинався він. «Боягуз! Він назвав мене чортовим боягузом! Ха-ха-ха-ха! Він назвав мене ха-ха-ха!» Джим, відкинувшись на бельце стільця, здригався від сміху. З роду віку не чув я такого гіркого сміху. Він немов отруїв веселе базікання про віслюків, піраміди, базари. По всій довгій похмурій галереї стихли розмови. Бліді плями облич воднораз, як по команді, обернулися в наш бік, і запала глибока тиша. Брязкіт чайної ложечки, що впала на мозаїчну підлогу веранди, пробринів, немов тонкий сріблястий зойк. «Не можна так сміятися при всіх цих людях», – дорікнув я. «Так не годиться, ви ж розумієте». Здавалось, він пустив мої слова повз вуха, та за хвилину, дивлячись повз мене, ніби розглядаючи якесь жахливе видіння, недбало промимрив. «Ет, вони подумають, що я п'яний». Судячи з виразу його обличчя, можна було сподіватися, що Джим більш не вимовить ані слова. Ба ні, він уже неспроможний був припинити свої сповіді, як не міг урвати життя просто зусиллям волі. Розділ 9. Я казав собі, йди вже на дно, клятий, йди на дно нарешті. Цими словами Джим
продовжив свою історію. Він волів, аби все вже скінчилося. Лишившись у цілковитій самотині, він з прокльонами звертався до судна, водночас спостерігаючи сцени з жалюгідної комедії. Ті четверо і досі поралися коло шворня. Шкіпер наказав: «Підлізьте і спробуйте підняти». Решта природно опирались. Розумієте, не вельми приємно лежати розпластаним під кілем човна з думкою, що зараз судно почне тонути. «Чому ви самі не лізете? Ви ж бо найсильніший», – заскімлив маленький механік. «До дідька, я затовстий», – розпачливо кинув шкіпер. Все це було смішне до сліз. Вони стояли розгублені, аж ось старший механік знову накинувся на Джима. «Допоможи, хлопче, чи ти з глузду з'їхав? Адже це єдиний шанс урятуватись. Ну бо, глянь туди, глянь!» Джим подивився у бік корми, куди механік показував з маніакальною настирливістю. Він побачив зловісну чорну хмару, яка вже заслала третину неба. «Ви знаєте, як о тій порі року залітають такі шквали. Спершу темніє тільки обрій, тоді здіймається хмара, не проникна, мов стіна. Рівний край хмари, облямований білуватими відблисками, насувається з південного заходу, поглинаючи зорі, ціле сузір'я. Її тінь пливе над водою, і небо зливається з морем у безодньому морокові. І скрізь цілковитий спокій. Ні грому, ні вітру, ні шереху, ані спалаху блискавки. Аж ось у темному безмір'ї з'являється бузково-синя арка. Проходять одна-дві хвилі, і, здається, нібито хвилюється море. Раптом вітер і дощ налітають так несамовито, ніби продерлися крізь твердий мур. Отака-то хмара насунула прямо в них на очах. Решта щойно помітили її і цілком справедливо розсудили. Коли при повному штилі судно бодай ще кілька хвилин протрималося б на воді, то найменше хвилювання моря відразу ж поклало б усьому край. Перше зіткнення судна з хвилею, що передує шквалові, було б і останнім. Воно б занурило б у воду і опускалося все нижче і нижче аж до самого дна. Ось чому на них напав ще дужчий страх. Напали нові судоми, в яких знаходила вираз їхня неймовірна відраза до смерті. «Стало темно, аж чорно», – вів далі Джим з понурою затятістю. В його пам'яті все закарбувалося так чітко, аж зараз, коли Джим сидів переді мною на стільці, здавалось, ніби він задихається і обливається потом. То був новий удар для нього. Проте цей удар нагадав йому про ту важливу справу, заради якої він кинувся на місток і про яку відразу ж забув. Він же замірявся перерізати канати, що ними було прив'язано шлюпки до судна. Джим вихопив ножа і заходився чикрижити, немов би нічого не бачив, нічого не чув, нічого не помічав. Вони вирішили, що він остаточно зсунувся з глузду, проте не зважилися вголос протестувати проти такого марнування часу. Упоравшись, він відвернувся, де стояв раніше. Старший механік був там і зразу ж уп'явся йому в плече, засичав злостиво, немов хотів укусити його за вухо. «Ти, клятий дурню, гадаєш урятуватись, як усе це збіговисько опиниться у воді? Та вони тобі голову розчереплять, коли залазитимуть у шлюпки». Він заламував руки, а Джим ніби й не помічав його. Шкіпер нервово тупцяв на одному місці і торочив: «Молоток, молоток, дістаньте молоток». Маленький механік скімлив по-дитячому, проте хоч і страждав від зламаної руки, виявився найрозсудливішим з усіх.
Опанувавши себе, він кинувся до машинного відсіку. Треба віддати йому належне, то були не іграшки. За словами Джима, механік попереду розвернувся, ніби зацькований звір. Тоді тихенько завив і помчав уперед. За мить він повернувся з молотком у руці і відразу ж заходився коло шворня. Решта облишили Джима і побігли йому на допомогу. Джим чув, як стукав молоток, як звільнився шворень. Шлюпка була готова до спуску. Аж тоді Джим глянув у той бік, аж тоді. Проте не ступив ані кроку. Він запевняв мене, що не ступив ані кроку, що нічого спільного не було між ним і отією зграєю, отим із молотком. Нічогісінько. Він вважав, що їх розділяє межа, яку годі перейти, нездоланна перепона, безодня. Він стояв від них якомога далі, аж на другому кінці містка. Ноги його приросли до того місця, а очі прикипіли до кількох невиразних, нахилених в один бік постатей, що химерно кидалися у спільних пароксизмах жаху. Ручний ліхтар, підвішений до пілерса над маленьким столиком на містку, на патні не було грубки посередині, освітлював їхні напружені плечі, зігнуті дугою дриготливі спини. Вони налягали на шлюпку, штовхали її в ніч, штовхали і не дивилися більше в його бік. А вони зреклися його, ніби й справді він був задалеко, безнадійно відрізаний від них, і не варто було кликати його словом, поглядом чи жестом. Вони не зважали на його пасивний героїзм, не відчували докору, захованого за його стриманістю. Шлюпка була важка. Вони налягали на пров, не витрачаючи сил на підбадьорливе слово. Одначе шалений страх, що розвіяв їхнє самовладання, мов вітер солому, перетворював ці відчайдушні зусилля на фарс, а самі вони скидалися на циркових клоунів. Вони пхали руками, головою, пхали всім тілом, борючись за життя, напружували всі сили, і щойно їм пощастило зіштовхнути пров і шлюпбалки, як вони несамовито полізли в шлюпку. Вона різко захиталась, відкидаючи їх назад, безпорадних, розгублених. Якусь мить вони стояли ошелешені, лютим шепотом обкладали один одного неподобними словами, тоді знову взялися до роботи. Так повторювалося тричі. Джим описував мені все це з похмурою докладністю. Він не пропустив жодної деталі тієї комічної сцени. «Я бридив ними, ненавидів їх. Я мусив дивитися на все те», – сказав він просто, втуплюючи в мене сумний пильний погляд. «Чи когось коли-небудь піддавано такому ганебному випробуванню?» Він обхопив голову руками, як людина доведена до божевілля нечуваною образою. Деяких речей він не міг пояснити судові і навіть мені. Але я був би негідний приймати його визнань, якби не міг зрозуміти частих пауз між словами. В цьому нападі на силу його духу відчувалося глумливе вістря якоїсь злісної, нікчемної помсти. В його катуванні було щось гротескове, немов би доля хотіла його принизити, кривлячи йому несвітські гримаси перед лицем близької смерті. Фактів, що їх викладав Джим, я не забув. Проте зараз, коли сплело стільки часу, я не можу точно пригадати його слів. «Двічі», – сказав мені Джим, – він жмурив очі, цілковито певний, що вже настав кінець, і двічі мусив розплющувати. Розплющивши очі, він ніби в тумані розрізняв чотирьох моряків, які несамовито борюкалися з упертою шлюпкою. Раз у раз вони відлітали назад, підводячись, лаючи один одного, і зненацька знову кидалися гуртом до шлюпки.
можна було вмерти з усміху, сказав він, опустивши очі. Тоді глянув на мене з лиховісною посмішкою. Веселеньке життя на мене чекає, їй-богу. Ця кумедна сцена переслідуватиме мене до смерті. Він знову похнюпив очі. Я бачу все те і чую, бачу і чую, повторив Джим після мовчанки, під час якої він дивився кудись у простір. Я поклав не розплющувати очей, сказав він, і не витримав, не витримав, і нехай усі це знають про мене. Нехай самі пройдуть крізь усе те, а тоді осуджують мене. Хай переживуть таке, як я, і поведуться краще. Раптом я відчув, що судно рухається. Воно ледь клюнуло носом і обережно підняло його. Повільно, страх як повільно. Такого з кораблем не траплялося багато днів. Хмара погнала вперед. По свинцевому морю пробіг перший вал. В цьому рухові не було життя. Однак у мене в голові ніби щось перевернулося. Що б ви зробили? Ви в собі певні, чи не так? Що б ви зробили, якби відчули зараз цієї хвилини, що будинок хитається, хитається підлога під вашим стільцем? Ви схопилися б? Присягаюся небом. Ви схопилися б зі стільця і миттю опинилися в отих кущах внизу? Він простяг руку в ніч за кам'яною балюстрадою. Я сидів спокійно. Він дивився на мене пильно, суворо. Помилки бути не могло. Мене залякували, і я сидів нерухомо, щоб не прохопитися якимось невчасним жестом чи словом, що могло б заважити у цій справі. Я не мав охоти наражатися на найменший ризик. Не забувайте, він сидів прямо переді мною, і Далебі надто скидався на нас, а отже був небезпечний. Як на те пішло, можу вам признатися, що я навіть стирельним оком на травник перед верандою, міряючи відстань до темної плями посеред нього. Джим перебільшував. Я не дострибнув би на кілька футів. Це єдине, чого я був цілком певен. Джим вирішив, що це кінець, але навіть не ворухнувся. Ноги його все не відривались від палуби, хоч голова роїлася думками. І тут він побачив, як один з тих людей біля шлюпки зненацька позадкував. Захапав руками повітря, поточився і впав. Власне, навіть не впав, а помалу присів, скоцюрбившись, спиною притулившись до краю люка машинного відділення. То був кочегар, виснажений, блідий хлопець з кошлатими вусами. Виконував обов'язки третього механіка, пояснив Джим. Він помер, сказав я. Про це йшлося на суді. Так кажуть, відчужено вимовив Джим. Звичайно, я не міг знати. Слабке серце. Хлопець кілька днів скаржився на погане самопочуття, хвилювання, перенапруга. Дідько його знає. Ха-ха-ха. Але вмирати він не хотів, це було ясно. Смішно, правда? Щоб мене грім побив, вони просто наражали його на смерть. Наражали, не більше і не менше. Наражали його на неї, Бог свідок. Тим часом, як я... Ах! Аби він тільки не метушився, аби тільки послав їх к бісу, коли вони підняли його з койки, то судно тонуло. Аби він просто стояв спокійно, руки в кишенях і лаяв їх на всі заставки. Він зірвався з місця, потряс кулаком, зиркнув на мене і знову сів. Втрачений шанс, так, пробурмотів я. Чому? Він глянув на мене, явно нічого не розуміючи. Ця стріла теж не влучила в ціль. А він був не з тих, хто надає значення марним стрілам. Повірте,
Він не відзначався підозріливістю. То була нерівна гра. Я радів, що моя стріла не влучила, що він навіть не чув, як я спустив тятиву. Звісно, він тоді не міг знати, що кочегар помер. Наступна хвилина, остання на борту, заповнилася подіями та почуваннями, що налетіли на нього, як морські хвилі на скелю. Я вдаюся до цього порівняння вмисне, бо з його розповіді випливає, що весь той час він не міг позбутися якогось дивного, оманного відчуття своєї пасивності, ніби діяв не він сам, ніби він підпав під владу пекельних сил, що обрали його жертвою свого жарту. Перше, що він почув, було скриготіння важких шлюпбалок, які нарешті повернулись. Цей скрегіт немов проник у його тіло з палуби крізь підошви ніг і піднявся по хребту аж до самого мозку. Шквал наближався, і друга, ще вища хвиля, загрозливо підняла безпорадне судно. А мозок і серце Джима пронизали, наче кинжали, панічні крики. «Спускайте, ради Бога, спускайте, хучіше, судно тоне!» Канати побігли по блоках, а з-під тенту почулися злякані голоси багатьох людей. «Ці типи зняли такий галас, що могли розбудити мертвого», – сказав Джим. А тоді, коли шлюпка з плескотом буквально впала на воду, долинув глухий стук тіл і схвильовані крики. «Відчіпляйте! Мерщій! Відштовхуйтесь! Шквал наближається!» Джим почув високо над головою слабкий шум вітру і болісний зойк десь унизу. Якийсь голос, загублений за облавком, заходився проклинати ланцюговий гак. Почулося гудіння, немов у розтривоженому вулику. Джим розповідав спокійно, спокійна поза, обличчя, голос, і враз цілком несподівано мовив. «Я спіткнувся об його ноги». Отак я почув перше, що він усе-таки зрушив з місця. Я не міг стримати здивованого вигуку. Нарешті він зірвався з місця, та коли це сталося і що змусило його рухатися, він знав не більше, аніж дерево, вирване з корінням, знає про вітер, що його повалив. Все об'єдналося проти Джима – звуки, події, ноги мертвої людини. Цей диявольський жарт був нав'язаний йому, але слухайте, він не збирався погоджуватися з тим, що проковтнув цей жарт свідомо. Я слухав його так, ніби він розповідав про мертвяка, відданого медіумам для сеансу чорної магії. Механік тихенько перевернувся на бік, і це останнє з того, що я бачив на борту, вів далі Джим. Мене зовсім не обходило, що він робив. Здавалося, він встає, а тож я думав, що він підводиться. Я чекав, от-от він пробіжить повз мене, то поруччя, і стрибне в шлюпку слідом за іншими. Я чув, як вони вовтузилися там, унизу, і чийсь голос, немов із глибини шахти, гукнув «Джордже!». Потім загукала вся трійця. Я міг розрізнити три голоси. Один бекав, другий скімлив, третій завивав «Брррр!». Він ледь здригнувся, і я помітив, що він поволі встає, наче невидима дуже рука підіймає його за волосся зі стільця. Джим звівся на весь зріст, ту ж мить рука відпустила його, і він заточився. Моторошно, спокійним видавалося його лице, рух і навіть голос, коли він сказав «Вони кричали». Я намагався вловити той примарний крик крізь облудну запону тиші. «800 чоловік було на судні», – сказав він, і під його страшним порожнім поглядом я немов прикипів до спинки стільця. 800 живих людей, а вони гукали одного мертвого, хотіли його врятувати. «Стрибай, Джордже, стрибай, мерщій!» Я стояв.
Коли почувся шум дощу і пролетів перший шквал, вони зарепетували: «Стрибай, Джордже, ми тебе зловимо! Стрибай!» Судно почало помалу занурюватися. Злива разом зі штормовими хвилями налетіла на нього. Кашкет здуло з моєї голови. Дихати було важко. Я почув здалеку, ніби стояв на високій башті, ще один дикий вереск: «Джордже, стрибай!» Судно опускалося під моїми ногами. Він задумливо підніс руку і провів пальцями по обличчю, немов знімаючи павутину. З півсекунди дивився на долоню, а тоді випалив: «Я стрибнув!» Він затнувся, підвів погляд. «Здається, стрибнув!» Його ясні блакитні очі дивилися на мене жалібно. Бачачи його перед собою німого і зболеного, я не міг позбутись сумного почуття, в якому безсила відречена мудрість сполучалася з поблажливими, проте глибокими жалощами старої людини, безпорадної перед дитячим горем. «Схоже на те», – промимрив я. «Я сам цього не усвідомлював, доки не глянув угору», – поспіхом пояснив він. «Що ж, можливо, я слухав його так, як вислуховують маленького хлопчика в скруті. Він не усвідомлював, що стрибає. Хто зна, як воно вийшло? Такого вже більше не повториться. Він упав на когось і простягся впоперек лавки. Йому здавалося, що всі ребра у нього з лівого боку переламані. Потім він перевернувся на спину і побачив над собою невиразні обриси пароплава, з якого він щойно втік. Червоні бічні вогні палали серед зливи, ніби ватра на гребені пагорба, оповитого туманом. Судно височило, немов стіна, воно здіймалося, наче безкіт над шлюпкою. «Хотів померти», – вигукнув він. «Шляху назад не було. Я стрибнув у колодязь, у бездонну прірву». Розділ 10. Джим сплів пальці і знову їх розплів. То була правда. Він таки стрибнув у бездонну прірву. Упав з висоти, на яку вже не зможе піднятися. Шлюпка поминула провпатни. Було темно. Один одного не розглядіти, та й дощ засліплював, забивав подих. Їх ніби ніс потік крізь темну печеру. Вони обернулися спинами до шквалу. Шкіпер спустив весло за корму, щоб вести шлюпку проти хвилі. І кілька хвилин був, немов би, кінець світу серед потопу і непроглядного моруку. Море клекотіло, немов 20 000 казанів. Гадаю, після першого пориву вітер ущух. Джим сам визнав на суді, що сильного шторму в ту ніч не було. Він скулився на прові шлюпки і крадькома озирнувся. Побачив один однісінький жовтий вогник на верхівці щогли, блідий, мов досвітня зірка. «Я вжахнувся, що він досі там світиться», – сказав він. Саме так він висловився. Його вжахнула думка, що судно ще не затонуло. Либонь він хотів, щоб страшна аварія звершилася чим скоріше. У шлюпці всі мовчали. Поночі, здавалося, вона летить уперед, але, звичайно, швидкість її була невисока. Аж ось злива понеслась уперед, і люте шипіння моря завмерло вдалині. Чувся лише тихий хлюпіт хвиль об борти шлюпки. Хтось голосно цокотів зубами, чиясь рука торкнулась Джимової спини. Кволий голос мовив: «Ви тут?» Другий голос крикнув, зриваючись: «Потонув!» Всі скочили на ноги і спрямували погляд назад. Жодного вогника. Чорно. Дрібна холодна мжичка сікла обличчя. Шлюпка злегка нахилилась. Хтось іще дужче задзвонив зубами і після відчайдушних спроб угмувати дріж нарешті вичавив із себе: «Саме вчасно! Бррр!» Джим упізнав голос старшого механіка, який жовчно бурчав далі: «Я бачив, як він потонув, я саме озирнувся».
вітер майже зовсім ущух. Я не побачив у цьому нічого дивного. Напевне, Джим душею відчував, що дійсність не могла бути така страшна, нестерпна, болюча і мстива, як жахлива картина, створена його уявою. Я вірю, що в цю мить серце йому краялось від страждань 800 людських істот, яких заскочила вночі нагла й жорстока смерть. А душа його спізнала всю повноту їхнього страху, божевіллі й відчаю, бо як інакше зрозуміти його слова? Мені здавалося, що я вистрибну з тієї гаспицької шлюпки і попливу назад, півмилі, далі, ще далі, до того самого місця, щоб бачити, звідки той порив. Чи розумієте ви його значення? Навіщо вертати на те саме місце? Чому не втопитися тут, біля човна, якщо Джим мав на оці самогубство? Чому вертатися туди, де можна бачити? Чи він мусив огумувати уяву думкою про те, що все скінчилося, і лише тоді шукати заспокоєння в смерті? Навряд чи хтось із вас зможе запропонувати інше пояснення. То було дивовижне одкровення. Зір проник крізь імлу і охопив фантастичну картину, від якої годі було відірватися. А Джим випалив це так, наче то була найприродніша річ. Він стримав свій порив і лише тоді звернув увагу на тишу навкруги. Мовчанка моря та неба, безмежна, безнадійна, мов смерть, оточувала ці врятовані трепетні життя. «Можна було почути, як падає голка», – сказав він. Губи його дивно сіпались, як у людини, що, розповідаючи зворушливу історію, силкується панувати над собою. Безгоміння. Один Бог знає, як це безгоміння впливало на його душу. Я не уявляв собі, щоб десь на землі могло бути так тихо, мовив він. Годі було відрізнити море від неба. Нічого не видно і не чути. Ані проблиску, ні тіні, ні звуку. Здавалося, весь суходіл до останньої латочки пішов на дно, і все живе на землі потонуло, крім мене і отих типів у шлюпці. Він схилився над столом і поклав руку поряд з кавними чашками, чарками, сигарними недопалками. По-моєму, я цьому вірив. Все загинуло, і все скінчилося. Він глибоко зітхнув. «Для мене». Марлоу рвучко випростався і відкинув сигару. Вона лишила червоний слід, ніби іграшкова ракета, пущена крізь завісу видких рослин. Ніхто не ворухнувся. «Ну, а що ви про це думаєте?» – вигукнув Марлоу, зненацька стрепенувшись. «Хіба він покривив душею, розповідаючи про себе?» Його врятоване життя пропало, бо ґрунт вислизнув у нього з-під ніг. Йому ні на що було дивитися, нічого було слухати. Кінець. А навколо тільки хмарне небо, тихе море без хвиль і застигле повітря. Тільки ніч, тільки тиша. Так тягнулося якийсь час, провадив далі Джим. Аж ось вони відчули потребу вибалакатись. Я з самого початку знав, що воно потоне. Ще мить і було по всьому. Пощастило нам, хай йому чорт. Джим мовчав. Стихлий вітер знову став набирати сили. Спершу лагідний, потім дедалі свіжіший. І гомін моря пригравав цьому вибухові балакучості після хвилин німого жаху. Корабель затонув. Затонув. Ані найменшого сумніву. Ніхто нічим не зміг би цьому зарадити. Вони безупину повторювали всі ті самі слова, наче не могли спинитись. Вони не сумнівалися ані хвилини, що корабель потоне.
Вогні зникли. Помилки не може бути. Вогні зникли. Цього слід було сподіватись. Патна мусила затонути. Джим завважив, що вони говорили так, ніби лишили позаду порожнє судно, без людей. Всі зійшлися на думці, що корабель не міг тонути довго, раз уже почав тонути. Здавалося, це втішило їх. Вони запевняли один одного, що все сталося швидко, пішов на дно, як камінь. Старший механік сказав, що вогонь на верхівці щогли шугнув униз, наче запалений сірник, кинутий додолу. При цих словах другий механік істерично зареготав. «Я радий, я щасливий!» Зуби його цокотіли, мов електрична тріскачка, вів далі Джим. І раптом він заплакав, ридав і схлипував, як дитина, захлинаючи, сталементуючи. «О, Господи! Боже мій!» На хвилину замовкав і зненацька заводив знову. «О, моя нещасна рука! О, моя нещасна рука!» Рука Джимова крадькома щось намацувала, діткнулась лікерної чарки і шарпнулась назад, ніби то був шматок розпеченого вугілля. Я підсунув йому пляшку і спитав, може, ще ковток? Він сердито зиркнув на мене. Гадаєте, інакше у мене забракне духу розповісти все? Компанія навколосвітніх мандрівників пішла вже спати. Ми лишилися самі, тільки в тіні майоріли нечіткі обриси білої постаті, яка під моїм поглядом подалася вперед, повагалась і безгучно зникла. Спадала ніч, але я не квапив свого гостя. Джим сидів спустошений у шлюпці і раптом почув, як його супутника почали когось клясти. «Чому ти не стрибав, дурню?» – буркнув чийсь голос. Старший механік зліз із корми і почав пробиратися до прова човна. Немов би хотів поквитатися з найбільшим ідіотом на світі. Шкіпер, що сидів на веслах, хрипко вигукував прокляття. Джим підвів голову і почув ім'я – Джордж. Ту ж мить чиясь рука в темряві ударила його в груди. «Чому ж ти мовчиш, дурню?» – спитав хтось у пориві праведного гніву. «Вони накинулись на мене», – сказав Джим, – «лаяли мене, проклинали, і все називали Джорджем». Він спинився, глянув на мене, спробував усміхнутись, відвів погляд і провадив. Цей коротун, другий механік, нахилився аж до самісінького мого носа. «Та ж це клятий штурман!» «Що?» – заревів шкіпер з другого кінця шлюпки. «Не може бути», – вириснув старший механік, і теж нахилився, щоб роздивитися моє обличчя. Вітер ущух, знову припустив дощ, і м'які, безнастанні, трохи таємничі звуки, якими море зустрічає зливу, залунали серед ночі. Спершу вони були такі ошелешені, аж їм бракувало слів, спокійно розповідав Джим. «А що я міг їм сказати?» На мить він затнувся, тоді, зібравшись на силі, повів далі, як тільки вони мене не обзивали. Голос його то знижувався до шепоту, то здіймався до крику, дзвенів від палкого презирства. «То байдуже, як вони мене називали, – похмуро сказав він, – ненависть звучала в їхніх голосах, уявляєте? Вони не могли пробачити мені, що я опинився в шлюпці. Це їх бісило. Вони знавісніли». Він коротко засміявся. «А саме це мене стримало від...» «Подивіться, я сидів, схрестивши руки, на прові човна, на планширі». Він вигідно сів на край столу і схрестив руки. «Отак, бачите? Досить було ледь-ледь відкинутись назад, і я пішов би слідом за отими.
ледь-ледь відкинутись. Джим насупився і, торкнувшись чола середнім пальцем, мовив: «Я весь час про це думав, увесь час, одна думка, і дощ холодний, рясний, зимний, як талий сніг, навіть холодніший, а на мені тонкий бавовняний костюм. Ніколи в житті мені не буде так холодно, я знаю, і чорне небо, зовсім чорне, ніде ні зірки, ні вогника, нічого поза цією клятою шлюпкою і тими двома, що гавкали на мене, як собаки на злодія, заскоченого на дереві. Гав-гав, що ти тут робиш? Диви, яка цяця. Такий, хай йому грець, великий пан, що боїться перетрудитися. Прочунявся нарешті. Пробрався в човен. Гав-гав, щоб ти здох. Гав-гав». Старший механік і шкіпер силкувалися перекричати один одного. Третій гавкав з корми крізь пелену дощу. Його важко було розгледіти, важко було розібрати його брудну лайку. Гав-гав, у-гав, у-гав-гав. Мені було приємно слухати їх. Це мене бадьорило, запевняю вас. Це врятувало мені життя.